Солотвинська територіальна громада утворилася близько 9 місяців тому. Ця громада займає особливе місце серед інших у Закарпатті, оскільки знаходиться на українсько-румунському кордоні, а також тут проживають угорська та румунська нацменшини. Що змінилося за цей період у житті громади та які питання ще потребують вирішення? Солотвинська територіальна громада об'єднала 8 сіл – Нижню Апшу, Середнє Водяне, Верхнє Водяне, Топчино, Глибокий Потік, Пещера, Подішор, Добрік та селище Солотвино. Тут мешкають понад 35 тисяч людей. Переважна більшість – представники румунської нацменшини. У громаді працюють 13 закладів, які надають первинну медичну допомогу. Усі вони підпорядковані Центру первинної медико-санітарної допомоги селищної ради. Солотвинському АЗПСМ збудовано ще в 30-х роках минулого століття, яку до об'єднання вважали аварійною і вже майже списали з рахунку, модернізували завдяки грантовому українсько-румунському проєкту. Кошти вложив Євросоюз за допомогою через румунську державу, воно проходило, і в частину кабінетів профінансувала ремонт Солотвинська селищна рада. Завдячуючи цьому, залишився заклад, в якому зараз зареєстровано 6,5 тисяч населення. Практично у нас зараз робляться, завдячуючи фінансуванню голови, безплатно всі аналізи, безплатно робляться всі обстеження. Ніхто за останні ніяких скарг не було з приводу якогось поганого відношення до хворих. Медики кажуть, допомога все ж потрібна з опаленням та апаратурою. Сучасні та комфортні умови у медичних закладах Нижньої Апші, амбулаторії та лікарні. Єдине, що залишилось змінити – дах і оновити фасад будівлі, де вони розташовані. За словами староста Нижньої Апші, проєктну документацію на це вже виготовили. Нижньоапшинська лікарня на 20 ліжок надає допомогу 36-тисячному населенню, облаштованої палатою інтенсивної терапії. Кожен день чуємо, що нам допомагають, і я думаю, що це йде на краще. Так що далі нам обіцяють нову апаратуру, рентген-апарат, ультразвуковий апарат. Я думаю, що до кінця року цього буде, і у нас буде краща лікарня в нашому районі з тих бувших участкових лікарень. Що ще змінилося у Нижній Апші після об'єднання, розповідає староста села. На теперішній час відкрито центр безпеки громадян, пожежна частина, рятувальна. Якраз вона розташована в Нижній Апші, буде обслуговувати всі села громади, то географічно по центру. На дороги у Нижній Апші та Солотвині не скаржаться. Налагодили і сполучення між селами. У планах продовження цієї роботи. Заплановано ремонт, капітальний ремонт двох доріг в Алімалуї. Це вгору трошки, і Ілляш Філіп асфальтуванням. Заплановано поточка на цей рік іще закінчення, і дорога відремонтована в сторону Середнього Водяного. Вже з'єднані села у нас. Потребують покращення сільські дороги у Топчині, як і електропостачання. Центральна у нас зроблена ще з 2019-го, тепер буде ямочний ремонт на наступній неділі. І дуже чекаємо і надіємося на ремонт, на хоча б ямочний, хоча б такий ремонт на других вулицях. На даний час практично 60% Солотвину, де ніколи в житті не думали. Там такі вулиці в США, їх назвали Гамбоджа раніше. Ми 100% забетонували вулиці. Навели лад і у зоні солених озер. Туристичний збір за мої останні 7 років, вони зібрали по 100, по 50 тисяч гривень. Ми забрали за 2 роки, 20-21 рік, ми забрали около 6 мільйонів гривень. Проблемним питанням у деяких селах громади залишається доступність дошкільної освіти. Так, у Нижній же Апші завершене будівництво дитсадка, втім на відкриття поки лише очікують. Та якщо у Нижній Апші справи лише в документах, то у сусідніх Топчині та Глибокому Потоці дошкільні заклади лише у проєкті, хоча народжуваність тут зростає. У нас у селі дитсадочок немає, але він вже
проєкт зроблений, він буде на 40 місць і буде розташований у центрі села. Новий садочок вже розпочато, і в цьому році буде село Глибокий Поток на 100 місць. Новий садочок в Топчино на 60. В цьому році здамо садочок в Нижній Апші. Я вже готовий, думаю, що в жовтні місяці ми його запустимо. Топчино є одним із наймолодших сіл громади з населенням у понад 2300 осіб, яке утворилося всього 30 років тому. Тут теж почали з капітального ремонту амбулаторії, де обладнали й денний стаціонар. Все, що потрібно для села, для надання першої допомоги, є все. Є і електрокардіограф, є і аналізатори різні для аналізів, є і крісло гінекологічне. Сімейний лікар каже, відчувають потребу у санітарному транспорті. А ще проблемою є те, що в Топчині немає аптеки. До найближчої – 5 кілометрів. Ми закінчили 7-8 амбулаторій. Найсучасніший, ви побачите, це найкращі амбулаторії. Ми маємо 120 лікарів сімейних, це ПМСД, сімейні лікарі, це як ви прошу. Із всіх новостворених територіальних громад, тільки ми створили це ПМСД. Освітні заклади Солотвинської громади переважно у належному стані, однак не всі. Ремонти у таких планують провести наступного року. Ми створили ліцей Нижня Апша, український 100%. Румунський ліцей маємо, Солотвина 2 ліцеї, ми зробили угорський ліцей. У нас принципи по закладу освіти залишились школи, що ми отримали від Раховського району. Біла церква там, але ми будуємо нову, середнє водяне. Нам потрібно 6-7 мільйонів і добрик. Не без труднощів у Топчинській школі перших-других ступенів з румунською мовою навчання, де навчаються 200 учнів. Ремонти проводяться в основному з допомогою батьків. Не вистачає і приміщень, а також актового спортивного залу. Ця школа потребує матеріально-технічного забезпечення. Ну, в класах у нас більш-менш все нормально, тому що це за допомогою батьків. Кожного року проводяться ремонти. Особливо великий вклад батьки вкладають. У нас немає кабінету заступника директора, кабінету медичної сестри, педагога-організатора, соціального педагога, практичного психолога. На даний момент у нас не вистачає приміщення для бібліотеки, у нас немає місця для підручників. Староста села запевняє, все це є у планах і сподіваються, що їх вдасться втілити. А от у Білій церкві учні давно зачекалися на нову школу. Тут діти навчаються у старій занедбаній будівлі та в орендованих приміщеннях будинку культури. Староста села розповідає. На сьогодні у нас є проєктно-кошторисна документація на будівництво школи. Будівництво розподілено на 3 етапи. З місцевого бюджету виділено 10 мільйонів гривень на будівництво на розпочаток. А загальна сума будівельних робіт і будівництва школи встановлює 63 мільйони гривень. Будуватимуть нову школу на території біля будинку культури. В Білій церкві теж капітально відремонтували АЗПСМ, закупили нові меблі та медобладнання у відповідності до вимог Міністерства охорони здоров'я. Одним із найважливіших перших кроків громади стало відкриття по європейському сучасного ЦНАПу, який обладнали в селі Біла Церква всього за 2 місяці, без жодної бюджетної підтримки. На день за послугами звертаються іноді більше сотні громадян. Офіційне відкриття ЦНАПу в нас було 27 лютого цього року, ну, запрацювало 1 березня. Послуг близько 250 послуг можна отримати в нашому ЦНАПі. Ну, звичайно, найпопулярніше – це отримання паспорта громадянина для виїзду за кордон, отримання паспорта громадянина України у формі ID-картки. Закупили наразі мобільний кейс, щоб могли виїжджати до людей з вадами здоров'я, до інвалідів. Також придбали обладнання для видачі і реєстрації транспортних засобів. Станом на 1 липня дохід ЦНАПу складав 580 тисяч гривень. Найбільшою популярністю користується послуга виготовлення паспортів для виїзду за кордон. Тож керівник прогнозує.
Щоб підвищити інвестиційну привабливість громади та залучити інвестиції для економічного розвитку у Солотвинській громаді на території села Біла Церква, найближчим часом планують створити індустріальний парк зі створенням нових робочих місць. Також у Солотвині відкрили перший у Закарпатті центр безпеки громадян, та невдовзі з'явиться поліцейський офіцер громади. Працюють у громаді і дві школи мистецтв, та розвивається спорт. Вона була створена. Нам був створений спортивний заклад, спортивну школу. Теж ми передбачили на спортивну школу гандбол, баскетбол, волейбол, боротьба. Ми тільки маємо українське бойове гопак, ми відкриваємо тільки тут, у нас інше футбол. Ми потратили на спорт 5 мільйони 200, 5 мільйони 100 тільки на спорт. Багато зроблено у Солотвині для вирішення наболілої проблеми водопостачання. Нам удалось, коли все роками казали, що це неможливо Солотвина, 72 кілометри водопостачання. Ми закрили ту проблему, поміняли водопостачання, ми кожен рік до бюджету Солотвина отримуємо аж 6 до 8 мільйонів гривень. Ми переконались, що у Солотвинській громаді було зроблено багато важливих кроків, та все ж працювати є над чим. Віриться, що з часом проблемних питань ставатиме все менше, а мешканці громади і надалі відчуватимуть зміни на краще у своїх селах.